З оголошенням військового стану в Україні на Рівненщині люди активно записуються до лав Збройних сил України. Як живе область та місто в умовах військових дій в Україні? Що варто знати та чому не варто сіяти паніку? Про все це розповість Павло Невесенко. 9-та година ранку – Рівненський військомат. Після того, як Росія від ранку почала обстрілювати українські міста, тут збирається чимало людей, аби боронити нашу державу. Один з таких – учасник АТО Тарас Давидюк. Знову вступає до лав Збройних сил як призовник першої черги. Їх викликають або вони самі приходять і, відповідно, їх направляють в бойові бригади для того, щоб укомплектувати і бути готовим дати відсіч російській агресії. Приємно, що дуже багато мотивованих людей самі зголосилися, прийшли. Зі зверненням до мешканців регіону вранці звернувся голова Рівненської ОДА Віталій Коваль. Повідомив, жодних бойових дій чи обстрілів по нашій області немає. Закликав усіх зберігати спокій. Всі підприємства приведені в готовність, аварійні бригади на чергування. Критична інфраструктура в області на даний момент забезпечена повністю. Зв'язок та інтернет працюють в звичному режимі, але маємо перенавантаження. Тому додзвонюйтесь з другого, з третього разу і головне – зберігайте спокій. Заборони на продаж ліків, продуктів, пального немає. Практичний психолог Анна Загладкіна дає свої поради для рівнян, що робити у такій ситуації. Хочеться попередити і повідомити про те, що коли людина перебуває у стресі, такому, якому зараз перебуває більша кількість населення, потрібно пам'ятати, що це впливає на нервову систему дуже сильно, а також на м'язову нервову систему. Внаслідок можуть відбуватися різні речі, яких людина навіть не очікує, і там домашній травматизм, і будь-які різні речі, оскільки це впливає абсолютно на всю нервову систему. Психологиня додає, потрібно фільтрувати усю інформацію, яка надходить до мешканців регіону. Треба пам'ятати про те, що як доносити інформацію до меншого покоління, до дітей, фільтрувати, що говорити і як говорити. І все ж в будь-якому випадку слідкувати за інформаційним простором, розуміти, що те, що відбувається, це є реальність, сприймати її як реальність і ні в якому разі не робити тих висновків, які можуть нашкодити нам, близьким чи оточуючим. Експерти, представники влади та військові усі в один голос заявляють, головне не розносити паніку та не створювати колапси у місті і області. Не панікуйте, все буде Україна, прорвемося, дамо відсіч, перемога буде за нами. Все буде Україна, слава Україні! Павло Невесенко, Володимир Захаров, новини Рівного.